Що для вас освіта? Завжди непроста розмова, чесна, відкрита. Коли люди переходили до себе в гараж і створювали унікальні продукти. Згоден. Покращуючи системи, ми йдемо вперед з повернутою назад головою. Задача спіймати оці паттерни. Але є один нюанс. Цифри завжди перемагають ідею. Коли ти запитуєш директора, що тобі потрібно для повного щастя, то він каже, мені би ще 5 комп'ютерів. Це цікаве питання, яке вже залишиться в історії. Чому вчитель в кінці дня втомлений, а діти ні? Освіта дає перспективу. Якщо батькам є робота, а дітям є освіта, я не бачу кращої країни, ніж Україна в контексті для нас, українців. Безумовно, для нього заробітна платня теж має значення, тому що вона має бути належною. Є така банальна фраза, що гроші завжди є, питання пріоритетів. Хто дякує вчителям, Олександр? І перед ним знімають шлях. Тому що за ними майбутнє, за ними Україна, за ними наша перемога, тому що все базується на системі освіти. Вітаю вас, колеги, вітаю, друзі. Сьогодні ми маємо чудову дискусію про освіту. Хочу з задоволенням представити свого великого товариша, декана Києво-Могилянської бізнес-школи, керівника Могилянської стратегічної агенції Олександра Саврука. Ну і, безумовно, я, Гурак Руслан, голова Державної служби якості освіти України. І сьогодні ми говоримо про освіту. Дякую дуже, Руслан. Давайте розпочнемо з надзвичайно простого питання. У нас законодавчо питання освіти оформлено в дуже багатьох нормативних актах. У нас є Конституція України, є закон України про освіту, є закон України про повну загальну середню освіту, про професійно-технічну, про вищу, про дошкільну, про позашкільну. І всюди йдеться про освіту. Що для вас освіта? По-перше, освіта і культура – це єдиний спосіб відтворення спільноти, усвідомлений спосіб відтворення спільноти на загал. Але якщо ми перейдемо до рівня людини, до рівня особистості, то це якраз спосіб формування особистості, плюс знання, плюс світогляд, потім уже компетенції, потім навички, але тим не менше це особистість цілісна, яка має можливість бути успішною в сьогоднішньому складному, мінливому, неоднозначному в трактуваннях світі. Це цікаво абсолютно, але є багато думок з приводу освіти, і одна з таких концептуальних речей, що таке освіта, це певний накопичений якийсь масив даних, інформації, тому що, в принципі, по великому рахунку, шляхом емпіричного досвіду можна теж прийти до певних результатів. Тобто дитинка маленька, коли приходить і торкається до гарячого чи холодного, то з часом вона зрозуміє, що таке гаряче, куди це тепло дівається, а потім з часом вона внаслідок дійде до законів і термодинаміки, і до законів збереження енергії. Тобто освіта деколи може накопичити ці знання і дати їх набагато швидше. Тобто не потрібно витрачати багато часу для пізнання емпіричного так довго, а можна десь уже в 9 класі зрозуміти, що є закон термодинаміки, як з ним можна працювати. Чи це так працює? Чи для освіти має бути ще щось більше? Чи обов'язково для освіти, щоб потім цей учень, дитина чи дорослий чоловік міг на основі оцих знань створювати нові сенси, нові змісти, нові ідеї? Чи це вже не обов'язково? Дивіться, я теж директор школи, да? Крім того, що деканом мене називають, це академічна частина моєї діяльності, і ми працюємо з дорослими людьми, які вже приймають рішення, від яких багато людей залежить. І у цих людей є свої діти і питання, в який спосіб формувати і переформатовувати як себе, так і своїх дітей. І це завжди дуже цікаво, тому що ми весь час рефлексуємо не тільки заходячи в середню освіту або в якісь дошкільні і вищі форми, ми рефлексуємо ще з досвідченими лідерами, як з батьками. Завжди непроста розмова, чесна, відкрита, а з хорошими, позитивними в пошук емоціями. І якщо коротко десь в цю сторону почати відповідати, то відповідь би звучала так, що будь-які знання є хорошими, коли вони кладуться на той тип досвіду, який можна або отримати, або застосувати. Будь-який концепт, який я отримую, або інформацію, яку я отримаю, вона у нас повинна бути applicable, вона повинна бути якоюсь
з можливістю застосувати. Тоді я залишаюсь з цими знаннями природнім чином, вони тоді мені потрібні, мені тоді цікаво, я тоді розумію, для чого. Якщо я отримую просто набір інформації, які інколи називають знаннями, тому що знання – це пропущена через себе інформація. Так? Тобто знання формуються всередині, вони не даються зовні. Зовні дається тільки середовище. Якась провокація на те, щоб ці знання створились. Нав'язані знання, що у нас часто буває, там, по програмі, по традиційних програмах, по чиємусь рішенню, да, або по звичці, або по уявленнях попередніх, що сьогодні може бути неактуально. Часом воно може заважати людині і дитині отримувати ті актуальні речі, які мають бути живими в її мозку, в руках. Тобто потрібен контекст. Завжди для знань потрібен контекст. Згоден. Контекст, причому не пасивний контекст, не просто ми споглядаємо. Це взаємодія з контекстом. Приймається. Це І цікава взаємодія думка. у контексті. Це дуже цікава думка. І тут у мене зразу більш такий спрощене питання, якщо можна. Ми говоримо зараз про філософський рівень, напевно, освіти. І ви працюєте з дорослими, ви згадали про Києво-Могилянську бізнес-школу. І я, як її випускник, знаю, що ви робите дуже багато хороших речей. Часто, напевно, вам приходилося чути запитання, що в нас є випадки, коли люди кидали вищу освіту, а на першому курсі чи на другому переходили до себе в гараж і створювали унікальні продукти, які потім споживав весь світ і користується весь світ, і вони не вчилися. Чи не здається, що освіта формалізована у вигляді бізнес-шкіл, чи закладів вищої освіти, чи навіть середньої школи, деколи звужує оці спроможності дитини? Чи це не так? Це залежить від освіти, від підходів освіти, і тому ми говоримо дуже часто про те, що будь-який освітній заклад, одиниця, система потребує стратегії. Стратегія в нашому розумінні передбачає смислову настройку. Заради чого це все? З цього починається будь-яка стратегія. Да? Тобто будь-яка система, підсистема, будь-яка одиниця повинна мати розуміння для чого. Якщо вона існує традиційно, а у нас багато систем освітніх, існують традиційно, деякі 100 років, деякі сотні років уже. Тут небезпека, що ми сідаємо в якусь там колію, і важко з неї зрушити, і в нас абсолютно чітке уявлення, що так мало бути, так правильно. І це найбільша небезпека, тому що насправді архітектори такого типу систем вони були. Якщо говорити про українську освіту, то у нас очевидний для мене архітектор нашої освіти сьогодні – це Радянський Союз 20-х років. Це перемішана логіка англійської, німецької, індустріальної і вже радянської системи з настроєчною логікою від Радянського Союзу на певну ідею. І ця система була настільки розгалужена, створена і розкладена в інші функціональні зв'язки через Міністерство економіки, умовно, або через молоді і спорту, або там ще якісь інші, там, Міністерство охорони здоров'я, або громади, або ще щось, що ми потім настільки вросли коріннями в різні якісь інші точки опори, що ми не дуже можемо насправді легко і вийти вже з цієї колії. Тобто ми розуміємо, що щось не те. Ми починаємо вдосконалювати систему. Система стара. І вдосконалюючи систему, покращуючи систему, ми йдемо вперед з повернутою назад головою. Це ключова засаднича річ, яка характерна не тільки для освіти, але нам, для перспективи нашої держави, це треба дуже чітко усвідомити, критично усвідомити, тому що сотні тисяч наших дітей бачать інші варіанти освіти зараз. І батьки вирішують. Все, що вони вирішують, залишатись, не залишатись, вертатись, не вертатись, залежить від перспективи імені дітей. І наша освіта – це є ключовий чинник перспективності і успіху нашої держави. Тому нам сьогодні точно треба піднятись на рівень цілого, якогось цілого. Це важливо зрозуміти, що є це ціле, що є освіта, і чи освіта – це частина чогось більшого, можливо, а можливо, щось є менше в освіті, що треба фундаментально змінити. Слава Богу, є можливості іншого типу, наприклад, штучний інтелект, а є інтернет. Інші можливості дистанційного типу взаємодії.
Є розуміння після ковіду і в сьогоднішніх ситуаціях, що школа не тільки стіни. І є розуміння, що є щось більше, ніж школа навколо з батьками, з бізнесом поруч і так далі. Тобто задача стає цікавішою насправді. Вона має купу різних варіантів рішення, і є багато людей, які з цим працюють в Україні. Тут задача спіймати оці паттерни, правильні, перспективні, да, і зробити їх системними для того, щоб вони спрацювали на рівні системи. Я повністю тут погоджуюся, підтримую цю думку і, власне, хотів поговорити про систему освіти, тому що ми з вами згадували і в Києво-Могилянській бізнес-школі, згадували про Хосе Ортега і Гассет, який казав, що система освіти країни ніколи не буде кращою за саму країну, що вона завжди буде така ж сама і буде обслуговувати цю країну. Але інколи ми в Державній службі якості освіти, коли маємо можливість бути в школах, проводити інституційні аудити, і акредитації, ми бачимо, коли аналізуємо всю систему, бачимо взаємодії між органами управління, між міністерством, між системою контролю тією ж самою, що практично та система, яка була побудована в країні, якої вже немає, не існує, в Радянському Союзі, вона практично перейшла до нас і вона живе. І тобто, якщо ми навіть побачимо формальні ознаки, вони працюють. І ми на цю стару систему, яка працює, обслуговує ще якусь країну, якої вже не існує, намагаємося накласти нові якісь підходи, десь м'які навички доповнити, ще там щось. І воно чомусь не виходить. І воно завжди потрапляє в пастку. І тут ми ще з вами будемо говорити про зміст, той, що ми називаємо зміст освіти, про стандарти освіти. Ми мусимо про це згадувати, тому що які би ми не виписували красиві стандарти, як би вони красиво не виглядали в контексті Європейського Союзу, у школі потрапляється все це потрапляє все в іншу реальність і живе в іншій реальності. І тоді взагалі на рівні системи відбувається злам, фрустрація, все що завгодно, тому що ми декларуємо одну цінність, а насправді, коли починаємо це реалізовувати, виходить зовсім інше. І тоді діти, учні, їхні батьки, вони дуже швидко це відчувають і дуже тонко відчувають. І вони розуміють, що система працює не так, як ми декларуємо. Система працює не так, як ми би хотіли, і що з цього має вийти. Тому, безумовно, я тут погоджуюся повністю, нам треба переосмислювати цю систему. Але питання дуже просте. 30 років. Може, за цей час нам потрібно б вже її було зламати повністю і будувати нову? Чи все ж таки у нас є шанс її трансформовувати? Це цікава така думка, вона не очевидна. Система успішна чи не успішна? Сьогодні ми відкриємо з вами Facebook. Залежно, хто її оцінює. Так, і ви маєте причетність до логіки оцінки. Якщо ми подивимося, що у нас були оцінки там по ЗНО, наприклад, 170 чи 165, а стало 172 чи 167, ми сказали, що ми покращили свою систему освіти. Ви буваєте в великій кількості шкіл. Ми буваємо в великій кількості теж закладів освіти і бізнесу. І перше відчуття, воно дуже рідко, коли заходиш в середовище, дуже рідко підводить. Для того, щоб зрозуміти систему школи, можна подивитись на свято або останнього дзвоника, або першого дзвоника. Воно робиться імені дітей, воно робиться імені батьків, воно робиться імені громади, воно робиться для чого? Там зразу все щитується. Дитина вільна чи дитина зажата? Вона декламує якийсь віршик від себе, чи вона змушена це робити, тому що їй розписали сценарій і сказали, ти маєш це робити. Да? Тобто культура, питання ще культури, те, що ми називаємо управлінська культура, да? Культура лідерства, культура, яка, або смисли в цій культурі, які закладені, да? Імені чого. А там то вже техніка. Ми будь-яку формальну задачу можемо показати по-різному, да? І витягнути показники під ваші перевірки умовні в будь-який спосіб, якщо трошки над цим попрацюємо. Ми будемо говорити, ми ж сьогодні спробуємо поговорити про школи і про управлінську частинку роботи школи, розуміння, що таке шкільна команда, що таке шкільне лідерство, як повинна система працювати. Ми будемо сьогодні про це говорити. Єдине, що в освіті дуже
є в хорошому розумінні, інколи в поганому. Це традиції, які вже працюють роками і від яких важко відступитися, тому що неможливо і немає можливості щось придумати натомість інше. І це в тому числі свято першого дзвоника і випускні. Я особисто не їжджу на такі заходи взагалі, тому що я розумію, що обов'язково треба дати слово депутату, голові районної ради, голові адміністрації, комусь ще. І я дивлюся на цих дітей-першокласників і думаю, що вони мають з цього свята взяти, крім того, що вони вимучені, стоять під сонцем, їм це не цікаво абсолютно, вони потім йдуть на перший урок. І для них з першого дня вже якась апатія виникає до незрозумілої ситуації, що відбувається у цьому колективі. Тому, коли ми говоримо про школу, то тут, безумовно, я прихильник ідеї балансу. Нам потрібно знаходити оці баланси. Школа – це про що? Це просто місце перебування дітей, бо так добре і батькам, і всім іншим. Чи це дійсно про освіту, і про навчання, і виховання, чи це про щось ще інше. І тут дуже важливо, як на мене, говорити про головну стратегію. А яка є стратегічна ідея в освіті, і чи вона є у нас? Тому що я занурився і дивився, як взагалі історично змінювалася освіта в контексті закладів освіти. Так? І там можна почати з 988 року, коли Володимир Великий створив перший прообраз школи, потім Київська академія, 1037 рік при Ярославу Мудрому, потім ми пропадаємо, і аж з'являємося уже 16-17 століття, говоримо 1615 рік про Могилянську ініціативу, Могилянське братство, яке потім переросло в Києво-Могилянську академію, говоримо про львівські заклади, єзуїтські гімназії, які вже відбувалися і в Кам'янці, і потім колегіуми, які були і в Переяславі, і в Чернігові, і в Харкові. Це є система освіти, яка розпочиналася традиційно на території України. І саме головне для мене виникло питання, для чого та була система, я розумію. Все ж таки це був релігійно-монастирський образ мислення. Так? Потрібні були нові філософи, теологи, які навчалися у таких закладах при монастирях. Так? Потім мені зрозуміло 1868 рік, коли утворюється просвіта у Львові і починає формувати новий тип мислення школи. І для чого ця школа? І якщо простими словами, що для мене дуже важливо, там чітко була зрозуміла стратегія. Існує дві імперії. Ми живемо в Україні в складі двох імперій. Ми не маємо власної школи. Ми не маємо вчителя, який вчить українською мовою. Ми маємо подолати неписемність і неграмотність. Ми хочемо уніфікувати якісь свята, тому що просвіта першим чином, що робила, святкувала ювілеї Шевченка, ювілеї Франка, згадували Драгоманова. Тобто брали речі, які об'єднують і повністю роблять Україну єдиною, так? Не маючи власної держави, і відбувається створення шкіл. І для мене зрозуміло, для чого це було. Що це давало, який результат мало дати. До речі, утворюється унікальна організація, як на мене, теж на Галичині, це Українське педагогічне товариство, яке започатковує проект «Рідна школа». І мій земляк, дід Романа Шухевича, Володимир Шухевич, був один з керівників рідної школи. Але в чому вся суть? Це все відбувається із-за ініціативи звичайних хлопців і дівчат, які проявляють лідерство, беруть на себе відповідальність. Це відбувається за рахунок їхніх грошей і грошей членських внесків людей по селах і містах, які не байдужі і хочуть, щоб такі проекти існували. І третє, саме важливе, вони розуміють, що вони мають таким чином утверджувати Україну в головах, думках, серцях кожної людини. Тому що монархії дуже сильні. Монархії впираються, нікуди не діваються, нікуди не збираються йти, повним чином і повною силою придушують будь-яку ініціативу. І для мене ця стратегія зрозуміла. І ця стратегічна ідея теж зрозуміла. Ви дуже добре працюєте стратегічною думкою. У вас є дуже хороший ваш власний курс з цього приводу. В теперішній освіті ви бачите стратегічну ідею чи ні? Це цікава річ. Скільки
тексту займав перший закон про освіту в УНР? Був свій закон про освіту? Був. Я його дивився. І ЗУНР, і УНР мали закон. Він практично на 1,5 сторінки. Я не пам'ятаю, скільки там було статей. Це було 1,5 сторінки, що має бути в освіті. Отак працюють стратегії. Стратегії не можуть бути розкидані по багатьох документах різних, які можуть між собою протирічити, та? Тому що вони зазвичай тоді у нас такі більше те, що ми називаємо функціональні або якісь секторні. І потім, коли ми хочемо все ж таки пояснити, дотиснути, ми починаємо деталізувати, і зазвичай через деталізацію люди втрачають орієнтацію взагалі в кінці абзацу, можна забути, що було на початку абзацу. Це такий стиль написання у нас стандартів освіти, законів дуже часто, тому що навіть ваше визначення, те, що ви прочитали закону, воно таке дуже розлоге, таке барокове, я б сказав. Стратегія працює з заточеними смисловими, часом метафоричними визначеннями. Якщо воно схоплено, якщо воно в контексті звучить природньо, то тоді це дає можливість людині легше схопити цю ідею. І людині тоді передається право в якийсь спосіб це досягати. Якщо я зрозумів ідею. Якщо я ідею не зрозумів, якщо вона розбита на 1000 дрібних скалочок, які треба потім перевіряти, давати звіти і так далі, то ця основна думка, фокусна, вона зазвичай розмивається. Більше того, якщо з'являються цифри завжди перемагають ідею, вони знищують, вони вбивають ідею. Да? І ми починаємо ганятись за цифрами і балансувати якісь інші речі, які ніякого відношення до високої ідеї не мають. Тут ми маємо ще одну проблему, тому що Радянський Союз дуже чітко сформував систему під свою ідею. Ідеологічну ідею. І, свою задачу. У них це непогано, там якийсь час дуже непогано працювало. І це заклало такий паттерн, формат організації і культури з усіма традиціями, в тому числі деякими, які пішли звідти, що воно обслуговувало, працювало навіть підсвідомо. Там лінійки ми можемо робити, ми можемо там багато чого робити однаково. Потім, коли з'явилась нарешті можливість українцям мати свою концептуальну вже якусь логіку, той тип процесів, які були, їх швидко не зміниш, у нас нова ідея, по-перше, не кладеться, вона інакша якась. А коли ми намагаємося на ті процеси покласти нову ідею, вона не працює. І у нас, по суті, старі процеси йдуть з відсутністю ідеї, вони стають більш формальними. Ми починаємо по колу рухатись з втратою, насправді, оцієї енергії ідеї. І задача насправді сьогодні великою мірою – це спрощення в процесах, це суб'єктивізація і лідерство людей, які керують в освіті. А слава Богу, у нас сьогоднішній тип підходів в законодавстві, наскільки я розумію, це дозволяють робити. Так. І якщо людина достатньо цікаво, відповідальна, романтична трошки, тому що в освіті, працюючи на довгостроковий результат, треба бути трошки романтиком і мати трошки більше сили волі, ніж в інших галузях. Тому що зразу можуть не сказати дякую. Можливо, колись. І то не факт. І тоді треба в якийсь спосіб домовитись навколо простих, важливих, фокусних речей і максимально відпустити. Свою модель школи, можливо, в певному типі громад, а в місті може бути своя модель школи. Якщо ми маємо це чітке визначення для чого, дати можливість людям це реалізувати разом з дітьми, разом з батьками і так далі. Тому що діти сьогодні повноцінний партнер мають бути в навчанні. Вони не можуть бути об'єктом, як це було в радянські часи. Тобто кількість стратегій, які спускаються на громаду одночасно. Мені мої аналітики підказали, зробили дослідження, 25 стратегій, які вони на рівні громади мають бути адаптовані, плюс має бути ще своя стратегія громади, в тому числі, що робити далі з своїми освітами і так далі. Тут треба зупинитись, умовно зупинитись, переосмислити, домовитись, виділити перших 3-5 якихось речей. Я думаю, що в світі країни так десь і працюють. Там вони комунікують, що є цінністю, яку створює освітня система, через декілька ключових пунктів, узагальнених, метафоричних, з чітко поясненим сенсом, який не треба важко пояснювати, але легко перевіряється.
через якісь ті чи інші взаємодії в тому числі. То тут задача управлінців в освіті, мені здається, разом з політиками в державі, тому що цей процес треба підтримати. Я абсолютно погоджуюся з цією думкою, але є один нюанс. От як на мене, крім того, що ми будемо шукати стратегію і не тільки в цілій системі освіти, і в державі, чи ми розуміємо правильно цю стратегічну ідею, що ми хочемо донести, а в який спосіб, для чого нам школа. Мені здається, що коли ми перебуваємо в школах, я відвідав не всі 12 тисяч шкіл, які є в Україні, Але 8 тисяч. але 8, напевно, я був, і, зокрема, в сільських школах, міських школах. Інколи ти ловиш себе на думці, що абсолютно все те ж саме. Ти заходиш у приміщення, у будівлю школи, і вона практично нічим не відрізняється. А навіть парти, і колір стін, і колір парт, і колір підлоги пофарбовані одною і тою самою фарбою. Побачити якусь унікальність, якусь суб'єктність кожної школи немає. У мене виникає тоді запитання. Якщо на Західній Україні, на Покутті моєму рідному, в кожному селі по-різному готують борщ, в кожному селі по-різному печуть хліб, в кожному селі по-різному підходить до традицій, танцю, костюма. Сусіднє село, а в них вишита сорочка інша. Чому школи одинакові? Чому школа не може знайти свою унікальну суб'єктність, ідентичність, а залишається такою, як вона є? І природньо в мене напрошується відповідь, що інколи громади не до кінця відчувають цінність шкіл для громади. І приходять до цього питання, це питання держави. Держава там фінансує. Освіта ж є обов'язковою, тому це обов'язок держави. Це не мій обов'язок. Я то є засновником формально. Я плачу за електроенергію, за комунальні якісь платежі, ще там щось, але більше не чіпайте мене. І я не включаюся і не залучений як керівник громади, як депутати до тої великої цінності, яка є школа. Тому що школа – це не про знання, не тільки про те, щоб діти прийшли і повчилися. Ми ж говоримо і про соціальну згуртованість. Ми ж говоримо, що в цих стінах може відбуватися не тільки освітній процес, що там можуть бути і гурткова робота, там можуть бути і позашкілля, в хорошому розумінні цього слова. Це і музика, це і техніка, і все, що завгодно. А школа в нас працює півдня, будівля, не школа, працює півдня. Всі розійшлися і на цьому поставили крапку. То чи не здається вам, що все ж таки громада повинна більше відчути і більше проявляти ініціативи щодо того, яку школу вони бачать в себе в громаді і як школа ця повинна працювати? І через це виходити на батьків, на розуміння нашої спільної ідентичності, розуміння, хто ми є, що ми робимо і що ми хочемо зробити як громада. Бо насправді десь би мало так працювати, тому що кожна громада – це є дуже велика сила. І тоді не буде виникати питання, чому в селі закриваємо школу, бо діти або батьки їдуть за кордон або до іншого міста чи до іншого села. Бо вони ж бачать, що тут немає ідентичності, що тут все таке ж саме. Один з варіантів рішень, те, що я чую, я задаю питання, що умовний керівник школи боїться вас. Не виключаю цього. Правда? Не виключаю, абсолютно. Так система була налаштована все життя. І я собі думаю, я щось зроблю не так, або ми щось взагалі змінимо, або для чого робити не так, якщо є квадратно-гніздові якісь правила, традиції, є люди, які перевіряють ці квадратно-гніздові якісь штуки, і це буде простіше, в мене голова не болить, я батькам завжди скажу, що є інструкція, дітям я даю те, що по інструкції, по умовній потрібно і так далі. А з іншого боку, самостійність керівнички школи, чи вона, наскільки відсотків вона існує як самостійність? Є міністерство, агенції освітні, є громада, є керівник громади, який оцінює успішність, неуспішність школи. У керівника громади це може бути логіка поведінки школи, яку він відслідковує в свій спосіб. Це може бути політичне питання, може бути фінансове питання, може бути кадрове питання, як це у нас інколи буває кадрове, не управлінські, не human capital, а саме кадри.
а свої, не свої там і так далі, плюс вплив в громаді, а це може бути 80-90% там в бюджеті в деяких громадах сільських там і так далі. А це такі об'єктивні речі, які важко зрушити, але треба зрозуміти, покласти це на стіл, щоб з цим матеріалом працювати. Тепер, якщо говорити для чого і що з цим робити, і щоб ця енергія, яка розірвала ці пути, з'явилась, то я абсолютно згоден, що ідентичність неймовірно добре працює. А вона формується саме на рівні локальному спочатку. Щоб ми сказали, що я патріот України, я повинен стати спочатку патріотом і любити свою малу батьківщину. Школа тут перший провідник, можливо, один з перших провідників, який має показати, розказати, підказати. І дитина, людина, молода людина повинна природнім чином пишатись собою, що вона належить до цієї землі. Брати за це відповідальність разом з іншими людьми, які беруть за це відповідальність. Це робота, яка не сидить в тому, щоб дати знання по географії. Це якась іншого типу робота, яка має оцей дух, культуру і так далі, з чим треба працювати, і воно не оцінюється. Воно не сидить в більшості перевірочних якихось там способів, там тестів і так далі. Да? Можливо, я чув, що в ПІЗа десь має питання про локальну ідентичність. Там є питання щодо, як ви себе відчуваєте частинкою закладу освіти, приналежність до закладу освіти. І, до речі, у нас порівняно з дітьми в Європі цей показник не дуже високий. На диво. Тобто я чомусь думав, що у нас буде цей показник. Діти не відчувають себе, що вони є частинкою цієї школи. Так, тому що дух і культура в школах дуже часто формалізовані і втрачені. А це основна задача школи. Дитина, людина потім дотягне будь-які інструментальні знання. Будь-які, якщо їй буде потрібно. Тому що у нас народжуються всі нормальні діти. А задача дати цю приналежність, розуміння своєї спільноти, взяти відповідальність в часі за свою спільноту, в ідеалі. Вийти на вулицю і зустрітись з жінкою, яка вишиває саме в той спосіб, щоб вона показала творчу частину або традиційну частину і так далі. Щоб це зробити разом, мені здається, що це набагато більше важить, ніж формальне знання, що є машинки, які можуть автоматом. Олександре, але це виявляється інколи дуже складно. Я часто заходжу на урок історії. Вивчають всі дати важливі в контексті України, в контексті всесвітньої історії. Я інколи запитую, що у вас поруч. Розкажіть мені про місто, яке у вас поруч. Причому це місто Володимир був. Останній приклад – це був місто Володимир. Я кажу, що там відбувалося в цьому місті Володимирі? А село знаходиться поруч. Вони мені розказують про Францію, про Людовіка XIV, а про місто Володимир вони практично не знають нічого. І в мене виникає питання, чому так відбувається? Чому ми всередині України мало знаємо про свої села, про свої традиції, про свою культуру, про свою історію? Вона була різна, вона була різноманітна, але в ній є дуже багато цікавих прикладів. І це, виявляється, дуже складно. Це дуже складно пам'ятати, що це таке. Я інколи задаю питання в школі, хто в цьому місті народився? Визначних людей. Хтось розкаже там дати. Формально. І ніхто не розкаже, що ця людина, як вона думала, що вона робила, до чого вона це все прив'язувала, чому вона так мислила. Цього дуже-дуже мало. Чому вона видатна? Видатна – це означає не така, як всі. Це означає, що вона знайшла в собі якусь логіку, щось зробити, для чогось це зробити, розібрати, чому раптом у неї, крім таланту, можливо, стрельнуло те чи інше. Пройти цей шлях, зайти емпатійно в цю роль, зіграти. Потім подивитися, що я можу зробити в своєму контексті. І оця локальна ідентичність, яка у кожної школи або кожної громади буде різна, різноманітність – це початок синергії. Якщо ми всі однакові, синергії не буде. Ми сплющуємося. Ми повинні бути різними, щоб доповнювати в ролях, в підходах, в баченні, світобаченні, в бізнесах, в знахідках, які ми можемо поділитися. І це серед перших задач в школі, які мають бути десь в тих стратегіях, які мають з'являтися і на рівні шкіл, і на рівні громад. По освітній частині. А тут же ж, коли ми говоримо освітня частина, то через дорогу від школи, можливо, якщо пощастить, є музична школа, а є спортивний якийсь комплекс. Якщо вони працюють не разом, а вони сьогодні за традиційною функціональною якоюсь
там логікою існують окремо, не взаємодіють з різних причин, то це задача громади подивитись на це як на цілісну систему, яка повинна працювати на одну якусь задачу, де формується людина, молода людина, що ми разом інвестуємо, а інвестиція в дитину до школи важливіша, ніж ті ж самі гроші вже в школі. Наскільки це узгоджено і збалансовано на рівні громади? Чи це розірвано, чи це усвідомлено і дотягнуто саме з логікою не витрата інвестицій, з розумінням коли, для чого і так далі. Де тут бізнес? Бізнес з задоволенням приєднується до слова інвестиції, тому що він розуміє вигоду для себе. Да? І джерела додаткові приходять тоді. Люди залишаються, люди приїжджають в ці громади. Ми говоримо сьогодні про тимчасово переміщених людей, яким треба визначатись, залишатись, кудись далі їхати чи ні. І ідентичність до чого приторочитись, до якої місцевої ідентичності, якщо її немає, а будь-яка цікава ідентичність, вона притягує. Так. Будь-яка. Тоді виходить, що власне роль громади, роль керівника громади – це вміти збалансувати всіх освітніх партнерів, які в неї є, до одного спільного результату. Але насправді те, що я бачу, те, що я відчуваю, цього немає і воно не працює. Дошкільний заклад, садочок працює сам по собі, школа працює сама по собі, музична школа і спортивна школа, вони теж самі по собі. Вони не працюють в синергії, в них немає спільного розуміння, до якого результату ми хочемо прийти у цій громаді для того, щоб кожна дитина була успішною і щоб відкрити її потенціал. І, власне, оце є найбільший виклик. Що робити громаді? Як їм спробувати пошукати себе у своїй стратегії одній єдиній для того, щоб це щитувалося відразу? Тому що інколи я вивчаю, коли приїжджаю в будь-яке місто, в будь-яке село чи абсолютно за кордоном, дуже швидко щитується відношення до дитини. От дуже швидко помічаєш, як оця громада турбується про дитину. Оце дуже швидко читається. Друге, як відноситься до людей з особливими потребами. Дуже швидко ти бачиш, як вони відносяться до людей пенсійного похилого віку, і бачиш, як вони відносяться до померлих. І коли ти складаєш це в пазл, ти розумієш, про що ця громада. Так. У нас це не щитується. У нас не видно, що дитина є суб'єктом, заради якої і на яку працюють всі ці інституції. А таке складається враження, що кожна інституція працює сама на себе і не має спільного результату. І що робити громаді в цій частині? Ви започаткували хорошу ідею – це працювати з освітніми управлінцями і долучити туди представників громад. Є у них шанс розробити цю стратегію і впровадити в життя? Що їм для цього необхідно? Які ресурси їм для цього потрібні? Я маю на увазі ресурси не тільки матеріальні, але і навчальні. Угу. З чого їм розпочинати? Ми вивчали підходи трансформаційні в різних країнах до середньої освіти в тому числі. І припущення, з якого ми виходили, що якщо сильний лідер, керівник школи, то він достатньо може бути ефективним для того, щоб налаштувати оцю культуру, цей дух і змінити якісь процеси, щоб в школі якось там проходило. Більше того, у нас юридична законодавча база дозволяє виходити на власні якісь підходи. Правда? Ми можемо освітню програму розробляти власну. Освітні програми ми можемо вирішувати якісь такі вже більш-менш елементи процесів. Але виявляється, що директор школи не дуже самостійна особа і не так від умовно вертикалі міністерської освітянської, скільки від рівня громад. І це так, як склалось, тому що громади – це нове старе явище. Там ми можемо згадати Магдебурзьке право, але воно було вже давненько, і у нас після радянського періоду ми можемо щось не згадати вже. І тоді керівники громад, розбираючись з собою, дуже часто, не знаючи, як працювати з освітньою складовою, працюють трошки по-господарницьки, да? по-людськи, по-господарницьки. Да, стіни, дах, фундамент, десь двері поремонтувати. Тобто виходять на рівень господарський. Що теж важливо. Що дуже важливо, але не те. Недостатньо. І тоді виявляється, що
якщо подивитись на рівні громади, і такі керівники громад вже є, що можна подивитись на цю систему в цілому і почати гратись з різними рішеннями. Це можуть бути мережеві варіанти, але це може бути зроблено тільки в цілому на рівні громади, тому що там можна балансувати. На сьогоднішній день саме громада з її можливостями настройки на управлінський потенціал, на грошовий і на залучення партнерів, які можуть прийти з бізнесу, інтелектуальних партнерів від університетів, від різних міжнародних і консультаційних різного типу об'єднань, да? Плюс приватні ініціативи. Це можна відрегулювати на рівні громади, і ми змінили підхід підготовки освітніх управлінців з рівня школа плюс-мінус. Людина, яка в школі працює, і людина, яка десь, можливо, в громаді трошки вище. І ми засадничо прийняли рішення, що ми будемо працювати саме з рівнем громади і керівництвом шкіл для того, щоб узгодити цих суб'єктів в роботі між собою. На сьогоднішній день це припущення, що це може бути найефективніший спосіб в локальному пошуку якісних рішень, які можна потім розповсюдити і включити те, що ми називаємо український бенчмарк. Комусь потім захочеться повторити кращий досвід. Це би було дуже добре, тому що ми в Державній службі якості освіти, у нас є один з наших продуктів – це затвердження наших повноважень, це затвердження нетипових, вони так називаються, освітніх програм. Нетипова освітня програма – це, власне, і є шлях громади або закладу освіти до того результату, який задекларований у державних стандартах, але у свій спосіб. Причому ми дуже добре комунікуємо це питання і показуємо питання інфраструктурні, ресурсні, грошей, що для цього потрібно. Результат не дуже втішний. А це непідйомна справа для кожної конкретної школи або навіть громади. Для цього потрібні зусилля. Коли до цього долучається і громада, коли до цього долучається бізнес, долучаються автори, то, в принципі, можна було би створювати отакі цікаві, ідентичні, суб'єктні програми освітні, які можуть бути реалізовані для села, для окремих сіл, для громади, в якому декілька цих сіл. І тут можуть бути різні речі, і мережева освіта, тут можуть бути побудовані якісь спільні лабораторії фізики, хімії і ще якоїсь іншої справи. Можуть бути окремі спортивні зали, можуть бути мистецька складова. І це може бути все в динаміці. Ми закликаємо до того, що треба відірватися вже нарешті від тих стін, тому що в нас ще в голові поки що школа сидить, це тих 2000-3000 метрів квадратних великої будівлі, яку ми не можемо зараз ефективно обігріти, пофарбувати, поремонтувати. І це правда. І директор витрачає купу часу для того, щоб це зробити, бо він мусить це робити. І вчителі над цим працюють, і громада над цим працює. І інколи, коли ти запитуєш в директора, що тобі потрібно для повного щастя, ну він каже, мені би ще 5 комп'ютерів. І я його теж розумію в цьому відношенні, тому що йому треба закрити оцю частинку його потреб. Але якщо б ми зібрали команди, які б вийшли за ці потреби і зробили отакі інфраструктурні речі, це б було неймовірно добре. І тут я точно знаю, що ту ідею, яку ми вже обговорювали з приводу сільських шкіл, приємно відзначати, що бізнес дуже легко долучається до цього. Вони готові інвестувати не так в пофарбувати двері, як інвестувати в софт, інвестувати в те, що саме вчать, і що це буде для громади в майбутньому. Дуже приємно це бачити, і не потрібно боятися. Я тут закликаю всі школи, якщо нас дивляться, закликаю місцевий бізнес об'єднуватися і думати, власне, про оцю налаштування кожної школи і роботи кожної школи. І разом з громадою. Безумовно, потрібно брати громаду. Ну і громада – це таке явище, яке, перепрошую за свій термінологічний сленг, це не цілісна система, на відміну від села, де все збалансовано, всі одне одного знають, мають культуру. Да? В громаду входять різні ідентичності. Їх треба ще доформовувати, чи вони можуть не конкурувати, а об'єднатись на користь чогось там
більшого. І тут важливо тоді використати потенціал школи як центру, ком'юніті-центру, як спільноти. Те, що ви говорили, там можуть бути гуртки, там можуть бути інші форми діяльності, куди можуть приходити дорослі люди. Дорослим людям треба перенавчатись. Людям, які переїхали, треба перенавчатись. Викладачі, вчителі, які в школі викладають дітям, можуть викладати і дорослим інформатику, і всякі інші важливі речі. Плюс сьогодні вже всі, по-моєму, починають розуміти, що сільське господарство – це не город, на якому випадково виросла якась цікава штука. Це високотехнологічне з космічним процесом галузь, з якою треба розбиратись. І це цікаво, перспективно, і для України це дуже важливо. Да? І дітям можна, не виходячи з локального простору, стати гравцем міжнародного рівня разом з цікавими поруч агропартнерами, які показують, що ми це робимо, що ми це можемо робити, що ми можемо далі робити. І ти не покидаєш рідну землю, що ти далі вкладаєш, розвиваєш і твориш історію на ній. Ти її несеш далі. На твоїй генерації відповідальні за те, що буде з цією землею далі. Це додаткова класна природня енергетика, мотивація, яка нормальну людину повинна тримати. Але для цього мають бути рішення стратегічного типу, тому що коли ми спілкуємося з головами громад, і вони виходять на рівень розробки стратегії, то дуже легко вони акцептують, що немає інших стратегічних задач, більш стратегічних завдань по часу, коли з'являється результат, по грошах, по впливу на багато чинників, які існують, ніж освітні і розвиваючі якісь такі заклади, які в цій громаді існують. Тому це питання просто усвідомлення і допомогти показати приклади, можливо, або зробити такі перші приклади, да? А їх вони потрошку десь виникають. Дуже багато чого зараз з'являється. Задача об'єднуватись, шукати ці платформи. Потрібно продовжувати цей пошук. І, до речі, ми тут готові, ми є партнерами, ми багато речей робимо. Ви там вже згадували про те, чи нас бояться. Ми намагалися комунікувати і дуже сильно змінюватися в обличчі, щоб, власне, перебудувати оце відношення від контролю, якогось такого лобового, вніс. Тому що, в принципі, це легше зробити. Виконав, не виконав. Є, немає. Ми перебудували цю філософію. Ми все ж таки закладали речі, які можна розвивати, щоб побачити, як ця освітня діяльність змінюється. Тому що якщо освітня діяльність змінюється, то, в принципі, і результат мав би прийти сам по собі, по великому рахунку. Але тут ми говоримо з вами і не тільки про сільську школу, нам треба говорити і про міську школу, тому що у нас є сільські школи, які через брак дітей, так чи інакше, треба приймати рішення про їхнє закриття чи об'єднання. Що таке закрити школу в селі? Це як вирвати серце з живого організму, і тому всіх це болить. Тому що коли закриває школа, всіх це болить. З іншого боку, ми починаємо це вимірювати грошима. Скільки ми витрачаємо освітньої субвенції на кожну школу, скільки ми витрачаємо грошей на будівлю, і що ми з цим робимо. До мене зверталося дуже багато шкіл. От допоможіть, щоб нас не закрили. Багато вчителів допоможіть, щоб нас не закрили. І тут, от це про те, що ви сказали, про об'єднання. Я був в одній громаді, де казав, що тут є поруч село, з яким ви можете легко об'єднатися і жити. Все село на зборі сказало, що хочете. Ми будемо їздити 20 кілометрів, але з цим селом ми ніколи не об'єднаємося. Це проблема. Це є, тобто, це треба розуміти. Це є контекст місцевий, з якого ми мусимо виходити і бачити, що є якісь історичні традиції, культурні традиції між цими селами. У них завжди є нетерпимість, у них завжди є спір, у них завжди є спір за будь-чого і будь-якого приводу. Але ми зараз повертаємося до школи. І ми знову ж таки залишаємо цю школу, коли хочемо її оптимізувати в тому форматі, який вона є. З тою кількістю вчителів, з тою будівлею, яка просто енергозатратна в усіх питаннях. І нічого не змінюємо. І от, власне, якщо б ми школу все ж таки залишали в селі, але подивилися, що можна для неї зробити. Меншу будівлю, вчитель може до них приїздити, а не бути постійно там. Якась зменшена кількість вчителів. І от, власне, тут треба громадам проявляти більшу ініціативу. Не просто нам скоротили субвенцію, тому ми взяли і скоротили кількість шкіл. Все-таки подумати про інші налаштування освітньої системи громади. І я спілкуюся з керівниками громад. Насправді вони не дуже зацікавлені в цьому.
Для них все одно простіше залишити от як є. Є школа, є, немає, немає. 40 вчителів там є, не вистачає декількох посад, нічого страшного. Тому як до них достукатися? Як їм допомогти у цьому? Хто має це робити? Вони мають поїхати на навчання, це мають бути відповідальні їхні директори шкіл, це має бути якась рада села. Хто ці люди? Хто має взяти на себе цю відповідальність, ініціативу? Це ззовні не нав'яжеш. Я думаю, що тут йдуть перші громади, перші люди через природню цікавість і спроможність. І те, що ми бачимо, по-перше, ми бачимо багато таких бажаючих громад і людей, які хочуть разом як команда від рівня громади, управлінців громади до рівня освітян, причому різного типу освітян, приїхати розібратись і починати працювати в цьому плані. Це насправді дуже нормальна, природня така річ, яка, мені здається, дуже швидко може показати, що це можна досягти. Причому я вірю, що це можна, оці якісні зміни, про які ми говоримо, вони можуть бути зроблені там за 2-3 роки. Досить відчутно. Це бажання навчитись, бажання обмінятись, бажання взяти ризик на себе і, очевидно, відсутність страху від різних контролюючих органів. Я знаю, і наші багато органів, які працюють зараз, намагаються працювати з логікою допомогти, підказати, забезпечити можливість якусь там пошуків і так далі. Але є ще, очевидно, варіанти простіші. І тут дуже важливо це пояснювати не тільки освітянам, але й батькам. Тому що батьки теж будуть боятися, очевидно. Діти, якщо правильно з ними працювати, вони, думаю, перше підтримають ці речі. І мені здається, що бізнес буде поруч. Так, це би дуже було важливо. Це дуже було важливо, але тут є один, крім громади, рівень. У нас все-таки є рівень школи. І є дуже багато кейсів, коли керівник громади викликає директорів шкіл на велику нараду, приїжджає хтось з області, всі збираються і кажуть, давайте ми зробимо мережеву освіту у нас. Ні, каже директори, це не можна. А давайте зробимо це. Ні, каже, це теж не можна. Добре, якщо не можна, розійдемося і працюємо далі, як працювали. І тут ми природньо йдемо від громади, йдемо на рівень самої школи. Яку я бачу проблему у нас у школі, яка дуже є важливою? І певна система так виховувала що кожен вчитель важливий сам по собі і своїм предметом. Я не знаю, чи були у вас такі приклади, але я зустрічаюся з вчителями, і я помітив дуже просту тенденцію. Приходить вчитель біології і каже, можна нічого не читати в школі, біологію, кількість годин треба збільшити. Потім приходить вчитель фізики і каже, повірте, можна 7 по 3 години дати на тиждень, фізики треба більше. І так кожен вчитель бореться за свій предмет, переживає за свій предмет, має свою кількість годин, хоче їх як краще втілити в життя. Кожен вчитель важливий сам по собі, кожен вчитель суб'єктний, кожен вчитель зірка. І це дуже добре, що вони важливі, і що є повага до вчителя. Але де тоді оце шкільне лідерство? Де тоді директор, де його заступники, де вся команда? Чи є в них узгоджена стратегія на рівні школи, про що вони і що вони роблять, і чи б це прокомуніковане? У нас в вимогах до інституційного аудиту є таке поняття, як стратегія закладу освіти, і кожна школа повинна мати свою стратегію. Але насправді це найслабша ланка, тому що ми бачимо, що ці стратегії дуже часто переписуються один в одного, вони десь запозичуються, вони не прокомуніковані, вони не усвідомлені, вони не ті, які мають реальну основу для праці. Тому в мене є дуже просте питання. Як об'єднати вчителя з вчителем? Як об'єднати і створити оцю синергію в школі між вчителями, які можуть працювати? І законодавство, до речі, дає цю можливість. Ви можете створювати спільні програми навчальні, ви можете спільно вести, об'єднати, наприклад, і українську мову, і математику. І створити один курс для дітей і викладати разом. Ви можете пробувати поєднувати різні галузі знань. Ви можете поєднуватися всі і об'єднуватися в одну команду разом з директором, але насправді на практиці директор буває сам по собі, заступники самі по собі і вчителі самі по собі. Що з цим робити? Чи є у вас досвід і розуміння таких процесів? В управлінських контекстах це питання зводиться до лідерства, до наявності
певного типу людей, які формують такі смислові команди, да? Які працюють разом імені спільного результату. Команда – це завжди робота разом імені спільного результату. Не індивідуального результату по біології або по географії, а разом імені спільного результату. Для цього треба вміти мати достатньо силу, переконливості і логіки, і розуміння для чого? Для того, щоб об'єднати ці всі ролі і закласти якусь таку цікаву, можливо, створити ці правила гри, щоб в цих правилах гри було цікаво грати Всім разом. фізкультурнику, і біологу, і географу, і історику, тому що вони це близькі предмети. Хто їх коли розділив? Це цікаве питання, яке вже залишиться в історії. Але сьогодні можна обігрувати в 1001 спосіб. Більше того, дитина з доступом до інтернету, до штучного інтелекту перевіряє будь-яке слово, яке звучить в класі, в аудиторії у мене, і знаходить набагато цікавішу інформацію, ніж те, що звучить від втомленого вчителя або вчительки. Тоді питання, для чого я тут сижу у дитини? І тоді роль вчителя сьогодні зовсім інша. І тоді роль лідера, щоб об'єднати їх, зовсім інша. І тоді з'являється новий суб'єкт, який називається умовно штучний інтелект, який готовий допомогти, не підмінити, а допомогти в розвиток, в пошуку чогось. І тоді ролі мають бути змінені вчителя, учня, штучного інтелекту і координації навколо цього. Дивіться, от ми говорили про школи сільські закривати, не закривати. Ірландський досвід, наприклад, коли тримаються школи, як одиниця, яка забезпечується в тому числі в мережевому, методологічному і інших форматах, що там є три вчителі, здається. Я вам розкажу про Ірландію, про Дублін одну історію. Я прошу вибачення, не забудьте свою думку. Ми поїхали у відрядження в Дублін, і там зустрічалися з освітянами, з такою нашою організацією, яка відповідає за зміст і за оцінювання освіти. І ми питали, в них дуже багато островів, і питали, як на цих островах працюють школи. Вони кажуть, у нас велика проблема. Ми кажемо, чого? Каже, ми багато вчителів відправляємо на острів, які мають читати пари. І що? Ну, каже, деколи буває шторм, і поки човен може вийти в море, то він виходить. Якщо ні, то вчителі можуть застрягнути на тиждень, на два. Але вони це роблять. Тобто, все одно вони школу і дітей не возять на цих човнах на материк, а вони їдуть на острів і роблять все, щоб була доступна освіта, і школа була на цій території, на цьому острові. Якщо взяти кожне наше село, це може бути теж умовний острів, і в нас легше добиратися, хоча ми інколи кажемо, що немає доріг там, або є проблеми з автобусом, з підвезенням. Думаю, що ми би могли би переосмислити цю ситуацію. І якщо я, наприклад, як вчитель, який знається я не знаю на чому, на біології, і приїжджаю в якесь село, чи звозяться там діти, чи я приїжджаю, я ж можу трошки більше, ніж один урок чи два уроки провести. Ми можемо перепакувати так програму, що це був день імені біології. Так. З усіма можливостями дитини там прожити цей день імені біології. Що дасть можливість і вчителю реалізувати свій потенціал, і учню взяти більше, ніж 1/7 протягом дня там чогось того, що я вже там можу переплутати собі в голові і так далі. Тобто питання пошуків моделей зараз, особливо з можливостями штучного інтелекту, особливо з можливостями законодавства, з нього і транспорту, і електронних комунікацій і так далі, неймовірні. Питання, що ми робимо, для чого, і давайте експериментувати, і право експериментувати. Імені результату. Мені здається, що особливо в сьогоднішньому контексті ми собі можемо і повинні це дозволити. Тоді ми маємо переосмислити методології, методики навчання. Нам треба повертатися і брати того ж самого Жан-Жака Руссо, який дуже багато говорив про освіту, до речі, і дуже багато говорив і поєднував це з історією розвитку інтелекту у дітей. До речі, потім пізніше Піаже практично продублював його теорію, де чітко розмежував, в якому віці, як формується інтелект, що для нього дуже важливо в цей час. Учнем Жан-Жака Руссо був такий Песталоцці, який дуже багато речей зробив щодо діяльнісного підходу навчання. Вивчення маленького і рух до великого, але це було поступово і крок за кроком, спокійно. Всі вони формували ідеологію
освітню як відкриту, де ти біологію вивчаєш на вулиці, а не в класі, де в тебе є наочний матеріал, природа, а не просто закрите приміщення, де формувалася методологія і є різні концепції. Ми можемо взяти і німецькі концепції, ми можемо взяти і англійські концепції підходу організації класів, як учні працюють. До речі, англійці експериментували, і у них дуже добре виходило, де вони, наприклад, початкову школу від першого, умовно, там по 5 клас, всі навчалися разом. І в старшому класі так само всі навчалися разом. В одному класі. Але старші учні були т'юторами і наставниками Так, це молодших зміна ролі, учнів. так, абсолютно. Ми можемо взяти наших друзів в Нову Зеландію, Австралію. Там є і Джон Гетті, і Дебора Мастерс, які зараз працюють над питаннями visible learning, тобто де вони розказують. Мені дуже подобається підхід Дебори Мастерс, де вона каже, ви ніколи не задавали питання, чому вчитель в кінці дня втомлений, а діти ні? Мгм. Тобто вони з енергією виходять зі школи, їм весело, а вчитель такий, йому треба 2-3 години, щоб прийти до тями і зрозуміти, де він і що з ним відбувається. Тому що важко тримати в увазі клас і кожному дати раду. Це важка задача. Тому, очевидно, нам треба зараз змінювати налаштування саме методології, перенавчання і підвищення кваліфікації вчителів і відкривати нові методології. Але я згадав про Песталоці, наслідником Песталоці був Ушинський. А за Ушинським у нас прийшов Василь Сухомлинський. У нас є Русова. У нас є Софія Русова, Макаренко. У нас є Макаренко. У нас є дуже багато людей, які мали свої підходи до методології навчання. І інколи складається враження, що ми їх загубили або губимо, ми їх не чуємо, намагаємося слухати весь світ. І я був десь декілька років назад, провів експеримент дуже цікавий. Ми отримали результат ПІСА. І ПІСА дала нам рекомендації. Там 20, умовно, пунктів, я зараз не пам'ятаю скільки, рекомендацій. Я попросив своїх колег, щоб вони знайшли Сухомлинського, а у нього є такі праці, як «100 порад вчителю», наприклад, знайти, чи є у нього аналог. На всі 20 рекомендацій у Сухомлинського були 20 тез, які він уже розказав вчителю, що робити в тій чи іншій ситуації. Це вже було. У нас це вже було. І тоді класика, це було вже. І ми не використовуємо це, що було. Ми шукаємо далі, гонимося за компетентнісним підходом, який може допомогти нам вижити. Але насправді, і дуже часто сперечаємося, більше має бути софту, чим більше має бути харду. Ми маємо більше вчити фізику, чи ми маємо вчити людей, які будуть успішними, які будуть веселими, життєрадісними. І кожного дня ми маємо їм казати, ти найкращий у світі. Як знайти оці баланси між тим, що є у світі, у Європі, між тими наробками, які були в Україні і є в Україні? Очевидно, у нас педагогічна думка не вщухає, вона існує і далі працює. І як знайти оцей баланс між знаннєвою школою, а іншими словами, між тими софтовими налаштуваннями, те, що по-іншому ще зараз називають етичним навчанням. Як тут бути? Знову ж таки, подивитись в цілому, відірватися від процесів, які в нас поставлені були десятками років. Я питаю освітян завжди. А моє улюблене питання: хто знає колегію Павла Галагана, наприклад? Одна людина на групу може знати. А це колосальний педагогічний досвід, який дав колосальний вихлоп на виході. Да? Тобто неймовірні люди з представниками, на жаль, розстріляного відродження, з академіками, від Ангела Кримського, Богомольця і так далі. Це було зроблено в одному правильному середовищі людиною, яка абсолютно чітко усвідомлювала, чому формальний тип підходів Грицького Галаган, засновник цього колегії, да, не працює. Він називав ці формальні підходи на той час Міністерство затемнення Російської Федерації. В ті часи він пробивав просто свою логіку якусь. Питання лідерства, питання, що я хочу зробити і для чого. Я хочу зробити диво, да? Але диво не робиться через наявність комп'ютерів, які дуже швидко старіють. Питання оцього духу, запалу і очей, які горять, і цю енергію не знайдеш в бюджетах. Над цим треба працювати. І для цього, щоб це включити, не треба зовнішньої допомоги. Не треба зовнішньої матеріальної допомоги. Треба доторкнутися до своєї землі рукою, да, і взяти цю силу.
щоб вона прийшла до рівня голови і включила щось більше, ніж просто виживання. І тоді ми стаємо нормальними людьми, які створюють нормальне середовище для себе, для майбутніх дітей. Тоді є заради чого. Це суть людського існування. І освітяни тут, звичайно, повинні все одно мати допомогу. Вони грають свою роль. Де ті баланси і де ті можливості, щоб кому бути поруч, да? Але точно допомагають тому, хто хоче. То якщо я освітянин і я маю хорошу ідею, роблю цікаві речі, то поруч хтось стане, щоб допомогти. Якщо я буду з втомленими без кінця очима пояснювати, що нічого зробити не можна, тому що вже все пропало, то ми далі не рухаємося. Питання тільки в невеличкій кількості нормальних людей, які встряхнуть з себе ці речі. Дякуючи Богу, існують сьогодні цікаві державні управлінці на всіх щаблях, які десь так само можуть об'єднатися і сказати: «Та, ми шукаємо разом, давайте пробувати. Давайте ви пробуйте, ми будемо пробувати. Давайте не будемо боятись помилитися». Це дуже важливо, тому що зараз у нас в контексті війни, безумовно, ми намагаємося все рівно в освіті робити вигляд, начебто нічого не відбувається. Давайте рухатися далі, як рухалися, досягати тих результатів, які ми досягаємо. Безумовно, ми бачимо, що війна, а перед цим ковід, вони дуже сильно впливають на результати навчання, на мотивацію дітей, на мотивацію самих вчителів. Безумовно, після відключення електроенергії, після бомбардувань треба зібратися дуже добре для того, щоб далі продовжувати в цьому стилі. Як тут можна адаптувати систему освіти? Чи робити вигляд, що нічого не відбувається, чи треба дуже швидко діяти для того, щоб її реально адаптовувати під виклики сьогодення? Я переконаний, що такого досвіду нема ніде. І що в цій частині ми можемо? Чи може, власне, війна і вплине на дітей наших так, що результати їхньої емпатії, розуміння, хто ми, для чого ми, вони будуть навпаки вищими, чим в їхніх однолітків за кордоном? Чи може, власне, нам розвивати оцю частинку, а не зосереджуватися на знаннєву школу, де дуже важко буде досягти певного результату? І знову-таки ми про баланси. Ми вже про це десь частково говорили. Як реагувати на війну в освіті? Дитина під час війни не тільки дитина. Вона приймає на себе дорослі проблеми великою мірою. Вона має страх, вона має відчуття відповідальності за батьків свого боку. Тому що вона є в сім'ї, вона є в школі, вона бачить, як хтось поруч щось робить і хтось щось не робить. І вона робить свої висновки і дорослішає значно швидше, ніж в звичайному середовищі. І це питання нашого ставлення до них, до цих дітей, да? Щоб ми підказали, допомогли, щоб ми не були зверху. Діти мають, можливо, більший стрес навіть, ніж дорослі. Провести їх через ці випробування – це велика майстерність і обов'язок всіх дорослих, включаючи педагогічні освітні заклади. Цей контекст, мабуть, можна було б використати для того, щоб проявити якісь ті чи інші речі. Можливо, щоб перевизначити своє ставлення, чесніше ставлення, да? Менш бюрократичне, але більш сутнісне до тих чи інших явищ. До себе, до країни, до різниці між тим, що є добре, що погане. Обговорити це, взяти удар на себе, якщо раніше це було складніше, треба було зіграти формальну гру, то сьогодні можна не грати цю формальну гру. І тоді, коли ми стаємо рівними, коли ми стаємо рівновідповідальними з дітьми за цю ситуацію, діти можуть отримати свій кращий якийсь елемент в розумінні сутнісних речей в світі, ніж, можливо, в таких більш гламурних і формальних середовищах. Погоджуюся. На жаль, чи так воно складається, але це має бути десь враховано. Тут треба врахувати ще не тільки цей контекст, що йде війна і руйнування, а те, що діти все одно в телеграм-каналі, по телебаченню, в інтернеті, вони ж бачать наслідки, вони бачать теж жертви, вони бачать вбивства. Але тут треба нам врахувати також, що у нас вже з'являється категорія дітей,
які втратили батьків на війні, які втратили рідних, батьки, яких продовжують служити в Збройних силах України. І для них це кожного дня виклик. І в такому стані приходити до навчання це ще один виклик для них. І тут вчителі проявляють і проявлять, я переконаний в тому, що неабияку емпатію і розуміння, як працювати з такою категорією дітей. Тому що вони дуже-дуже тонко відчувають всю несправедливість, вони відчувають дуже тонко, що відбувається в системі, і з ними буде дуже складно працювати і в подальшому. Тому треба це врахувати, але оскільки ми вже заговорили про дітей, а в нас ще один є виклик для України і для системи освіти України. Вони себе проявили, за словами тих країн, дуже добре. Вони дуже швидко імплементуються, вони швидко вивчають мову, вони добре показують результати. Вони виявилися такими, що можуть опановувати освітню програму і паралельно з вивченням мови. Виникає відчуття, що більшість наших сусідів зроблять все можливе, щоб цих дітей залишити у себе. Угу. Чи можемо ми через систему освіти, через вчителя, через громаду все-таки, я не знаю, чи це коректне слово, конкурувати з ними, але показати, що все-таки вам потрібно повертатися? І яка ключова перевага тут може бути у нас, щоб переконувати батьків і дітей повертатися до України? Ми багато чого досягли під час війни, не дивлячись ні на що. Люди, які виїжджають навіть в Європу розвинути, бачать, наскільки у нас може бути сервіс цікавіший, діджитал сервіс цікавіший, державні сервіси цікавіші, як у нас ставлення до багатьох речей, в тому числі підприємництво, при хорошому сприянні в середовищі може спрацьовувати набагато живіше і ефективніше, ніж в контекстах тих країн, про які ми говоримо. І це вже доведено, і це можна побачити, відчути, тому що люди ж все одно їздять туди-сюди час від часу. То дві речі, з моєї точки зору. Перше, які є принциповими для того, щоб ми сказали, що ми конкурентні. Це освіта. Освіта дає перспективу. Це повага до дитини і можливість отримати перспективні правильні знання і спроможності. І друга річ – це можливість бути підприємцем без так само тих обмежень, страху, який, можливо, раніше в пострадянському середовищі був. Якщо батькам є робота, а дітям є освіта, я не бачу кращої країни, ніж Україна в контексті для нас, українців. Переконаний в цьому, тому що нам в освіті є над чим працювати. Безумовно, ми ж не можемо сісти і почивати на лаврах і казати, та в нас вже все добре, ми вже все, чого хотіли, досягли. Є куди розвиватися, є над чим, є що вдосконалювати, трансформувати. Але тут треба все-таки визначати оці критерії, стратегічні критерії, до чого ми хочемо прийти. Бо якщо взяти, в системі дуже багато розумних, цікавих людей. Систему ми розширили, у нас вже інституції, якщо чесно, вже дуже-дуже багато. Кожен начебто і робить свою роль, і дуже добре робить, і звітує про виконання цієї ролі. Але не вистачає якоїсь синергії, об'єднання і розуміння, щоб ми ішли в один напрямок. Не кожен свій, а в один єдиний во ім'я учня, який має в майбутньому прийти і робити цю справу дуже, дуже добре. Я помічаю одну річ, і я переконаний, що ви бачите це теж, але вже з дорослими в Києво-Могилянській бізнес-школі. У нас неймовірна кількість прекрасних, гарних, талановитих, розумних, креативних, інтелектуальних дітей. Деколи можна йти по вулиці, ідеш і бачиш оці сумні обличчя людей. Кожен в своєму світі, закритий, з переживаннями, своїми проблемами, своїми викликами. Ти заходиш в школу, а там зовсім інша енергія. Там всі біжать, очі світяться, всі тобі кажуть доброго дня, всі веселі, всі щасливі. Але є один нюанс. Ця енергія така добра від першого десь по 6, 7, 8 клас. А потім десь і вона трішки щезає. Вони починають переживати, вони починають задумуватися, вони починають переосмислювати. Це проблема нашого змісту освіти? Чи це проблема і дозрівання, і дорослішання
Чи школа не вбиває оцю ініціативність? Чи школа не вбиває цю креативність? Чи школа через предмети фізики, хімії, математики інколи для всіх, бо для всіх у нас зміст одинаковий? І ми не сильно то виокремлюємо, що він надається до фізики чи не надається. Він все одно мусить вчити ту фізику на рівні того хлопця чи дівчинки, в якої це виходить набагато краще. Чи не вбиває школа цю енергію? І що робити з таким змістом освіти, щоб він мав якісь індивідуальні підходи? Ви знаєте, я не люблю слово «зміст» в освіті. Я знаю, я тому його і задав. Мені подобається більше інший рівень, смисл, для чого ми це все робимо. А ми можемо дуже багато речей робити. І якщо в змісті це якісь там інформація, чи, можливо, навіть знання, чи, можливо, компетенції, чи, можливо, навички, чи ще щось, я все ж таки хотів би, щоб формувалась людина, яка чітко усвідомлює і зацікавлена в тому, щоб підгрести ці знання. Це ядро в нашій діяльності. Характер формується, вважається, до 12 років. То я повинен, якщо я освітянин, я повинен допомогти в характері створити або забезпечити, або підтримати можливість бути відкритим до світу, спроможним гратися з цим світом. Оце задача освіти. Решта все інструменти. Якщо ми працюємо тільки з інструментами і не працюємо, і не допомагаємо сформувати це ядро, то для чого ці всі інструменти? Вони не просто вторинні, вони третинні. Ми зосереджені на якихось маргінальних речах порівняно з основними. Ми повинні переосмислити цю логіку. Це питання не в змісті, питання в смислі освіти. Що ми робимо і для чого? З ким? Що ми хочемо десь отримати в тому перспективному для нас світі з цими людьми разом? Мені подобається дуже риторика, термінологічна риторика. Садочок, сад і вихователька. Вона реально чесно виховує, але через логіку садочка, де в садочку проростають ці дітки, формуючи, ми не можемо ні пришвидшити, ні змінити, вони мають прорости. А потім воно приходить в школу, ми починаємо його вчити. Об'єктивізуємо, не працюємо вже так, як можна було б розвивати, підтримати, послухати, прислухатись, можливо. Я знаю, що фахівці мені скажуть, що я далека людина від цих речей, що я неправильно щось розумію, але іншого шляху немає, тому що людина формується по часу проведення протягом дня, саме в школі, соціалізується, вона спілкується з вчителями, вона спілкується з адміністрацією школи, вона бере приклад або навпаки каже, що я таким не хочу бути. Вона отримує трактування логіки побудови всього світу через те, як побудована школа. І культура, над якою треба працювати, вона більше важить для дитини, ніж те, що написано в підручнику географії. Багато питань. Те, що ви говорили, за що вчитель отримує гроші, за що він бореться, за що він змушений боротись. Може отримувати гроші за проведені години, а може отримувати гроші за проведені консультації через репетиторство, що переважує сьогодні, і які відносини там з батьками. Але там все формується. Саме там і формується це ядро, яке потім натягне на себе всі інструментальні речі. Особливо з сьогоднішніми штучними інтелектами, інтернетами і іншими форматами допомоги в інструментальному ключі. Ви вже згадували, для того, щоб це все сформувалося, для того, щоб це все працювало, безумовно, потрібні ресурси. Тобто людські ресурси – це підготовка нових вчителів, це підготовка системи освіти, це можливість дати вчителям підвищення кваліфікації, знайти для них найкращі моменти, щоб вони вчилися, розуміння співпраці вчителів і батьків. Тут треба знаходити оцей ресурс, вміння спокійно долучати один одного до освітнього процесу, бо в нас з одного боку батьки деколи мислять дуже просто. Ми вам віддали дитину, будь ласка, поверніть нам її вже освічену, навчену, виховану, культурну, а ми з себе знімаємо будь-яку відповідальність. Тобто тут нам важливий оцей ресурс комунікації, спілкування між вчителями і батьками. Ну і нарешті, найважливіше питання для кожного вчителя, яке так чи інакше буде говорити про те, що як ви хочете, щоб ми на таку зарплату вам показували ті результати, які ви нам передбачили в Законі України про освіту, про загальну середню освіту. Ну так не буває. Чи бачите ви кореляцію між якістю
освіти, тої, як діти будуть навчатися, і в тому числі матеріальним технічним забезпеченням вчителів. Дивіться, саме слово кореляція, я перепрошую, я заходжу в терміни. Саме слово кореляція не означає причину і наслідок. Це різні сутності. Да? Кореляція може не гарантувати, що це одне і те саме. Але базовий рівень оплати, він, очевидно, для підтримки статусу поняття вчитель має бути. Я не знаю, як в сьогоднішньому стані країна, наскільки може знайти такі рішення, але я вірю в те, що на рівні громади разом з бізнесом, з перепаковкою моделей, з пошуком кращих рольових якихось варіантів застосування можливостей вчителя, бізнесу, бюджетів громади, держави і так далі, можна знаходити рішення, які можуть допомогти це питання вирішити. Бізнес в цьому плані дуже швидкий. Люди, які приходять в керівництво громад, дуже часто є з бізнесу. І якщо у них з'явиться розуміння важливості пошуку такого типу рішень, то мені здається, що рівень громад може бути таким хорошим допоміжним важелем в вирішенні цієї теми. Да? І тут питання коли і як. Пряма зарплата, не пряма зарплата. А можна купити будинок вчителю, можна на рівні громади, можна дати безкоштовну оренду, можна якісь інші варіанти. 1001. Просто треба це почати шукати, якось перепаковувати. А є така банальна фраза, що гроші завжди є, питання пріоритетів. Якщо є усвідомлена потреба разом і готовність шукати рішення, воно може допомогти. Питання і комунікації, звичайно, в тому числі, але над цим треба працювати. Ми бачимо дуже хороші приклади в тому, коли покращується навіть матеріально-технічна база, коли вчителю сільської школи привозять кабінет фізики або кабінет хімії, дають йому реактиви, де він може працювати з дітьми, де він може реально відчувати задоволення від своєї роботи, він нікуди не їде з цього села, і він завжди буде залишатися у цьому селі. Безумовно, для нього заробітна платня теж має значення, тому що вона має бути належною, щоб він міг утримувати не тільки себе, але свою сім'ю. І утримувати на такому рівні, щоб показувати також і приклад тим дітям в школі, які навчаються. Тому що якщо вчитель не може показувати приклад, то, безумовно, це буде трагедія виховання. Ти можеш говорити про все, що завгодно, але своїм прикладом ти будеш показувати інші речі. Тому добре, що ви сказали, що гроші є, тільки їх треба пошукати в інших місцях. І я переконаний, що в системі освіти є можливість фінансувати багато проєктів, тільки треба зрозуміти, що є в пріоритеті і на що ми можемо ці кошти. Що саме підтримувати, що саме не підтримувати. А є така фраза хороша, взагалі розуміння, що є правильно, що неправильно. У Стівена Хокінга. Ворогом знання не є невігластво, а ілюзія знання. От ми дуже часто думаємо, що ми правильно оцінюємо ситуацію. Я маю на увазі, ми можемо сказати, ми ж робимо все по закону, по інструкції, по прийнятим якимось нормам. Да? Це ж правильно. Знайти в собі силу сказати, що, можливо, це вже неправильно, переосмислити ці речі. Є ключовим на сьогоднішній день для того, щоб запустити пошуки рішень нового. Ми сьогодні з вами практично згадали про все, що могли поговорити, але, безумовно, у нас залишається дуже багато питань, які б ми могли обговорювати довго. У мене є пропозиція на цьому завершити сьогодні, але ще залишити можливість зустрітися і поспілкуватися на теми, які для нас дуже важливі, зокрема питання, які стосуються і вищої освіти, тої ж самої професійно-технічної освіти, поговорити про те, як ці системи працюють. Сподіваюся, що наші думки, вони будуть почуті, а хтось для себе візьме як откровення і спробує впровадити в своїй громаді, у своїй школі. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжити такий клуб обміну думками із нашими колегами з громад, із унікальними прикладами зі шкіл, тому що вони є. Але на сам кінець, колись, десь певний рік назад, ви мене поставили мені запитання. Я хочу це запитання повернути. Ви мене запитали, хто дякує вчителям? Хто дякує вчителям, Олександр? Я розкажу так десь далеко, да? Що колись людина через 20 років вертається до вчительки або вчителя і каже: дякую, я зрозумів, то було важливо, я був такий-то, я тепер там краще. Але мені більше подобається, коли йде вчитель по місту або по селу.
і перед ним знімають шляпу. Будь-хто. Давайте на цьому завершувати. Давайте знімати шапку перед вчителем, але не тільки її знімати, а віддавати ту належну шану і повагу роботи, тому що за ними майбутнє, за ними Україна, за ними наша перемога, тому що все базується на системі освіти. Як би ми не хотіли не визнавати той прикрий факт, що можна потім наздогнати, потім можна довчитися, але якщо в школі це не закладено, то потім це зробити дуже і дуже важко. Тому дякую, Олександр, за спілкування, дякую за ваші думки. Дякую. Я, друзі, дякую всім, хто сьогодні був з нами, хто слухав нас, дивився нас. Ви можете поширювати це відео, ви можете коментувати це відео, ви можете ставити свої вподобання, ви можете писати нам свої пропозиції і думки, а ви можете також висловити свої побажання з приводу того, з ким би ви ще хотіли, щоб ми поспілкувалися і обговорили дуже важливу галузь і дуже важливі питання нашої освіти, нашої країни. Тому дякую вам за увагу, до зустрічі і всього вам найкращого. Дякую, Руслан.